Кожного року ви берете участь у трофі, це перегони по бездоріжжю. Наскільки великий у вас автопарк? А причому одно к другому? З вами давно не бачилися, в мене є до вас питання. Невеликі. Невеликі. Скільки автомобілів? Займаюсь спортом. В спорті у нас поки одна машина, одна ралійна, одна трофійна. Ви любите швидко їздити не тільки по бездоріжжю, не тільки на перегонах, а ще й по місту. Тому що у вас на автомобілі встановлені спецсигнали, мигалки. І кажуть про те, що ці мигалки встановлено незаконно. Як ви їх отримали? На моїй машині немає спецсигналів. Вже немає. І не було. Були? Ні, це не моя машина. Це не ваша особиста машина, це був державний автомобіль? Це була орендна авто. Так. Яку ви орендували у держави? Точно. У мене діло в тому, що немає необхідності в спецсигналах, оскільки, я вважаю, що на сьогоднішній день ситуація на дорогах в Києві, наприклад, там несколько лучше, чем год назад хотя бы, или два года назад. Де ви їздите? Я имею в виду насчет пробок. Где я їжу в городе Києві. Если вы со мной не согласитесь, а почему? Тому що, особливо, коли їде ваш батько подолом, то тоді проїхати взагалі неможливо. А те, що ви ще кілька місяців тому їздили на колишньому авто Віктора Ющенка. Це, так розумію, саме там були встановлені спецсигнали. Ви відмовилися від цього авто? Катя, це, якщо чесно, некоректні питання. Але некоректні запитання світського життя не закінчувалися. І ось ми вже у Верховній Раді, аби детальніше придивитися до народних обранців. Адже навіть серед обранців є ті, що обрані більше за інших. Цього року, я так розумію, ви знову обирали собі місце у парламенті. Я маю на увазі місце розташування свого крісла. І це знову під балконом, так, аби вас не було видно пресі. Мені там удобно працювати, я там працюю якесь продовжительне час. Коли ставали народним депутатом у минулому скликанні, я так розумію, самі собі обирали так, аби вас не було видно. Тому що більшість депутатів отримують своє крісло жребієм. Я не вибирав, так рішила фракція. Розстановку рішає глава фракції.